7.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 8 дітей. З них 2 хлопчики та 6 дівчат. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 50 грам, найменша – 2 кілограми 700 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, в Хмельницькому виявили 7 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння та 1 дорожню транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 45 викликів. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 47 випадків порушень правил дорожнього руху. 16 письмових скарг, 5 на гарячу лінію та 8 на сайт Держпродспоживслужби надійшло в області після того, як було скасовано обов'язкову наявність у магазинах та місцях громадського харчування книги скарг. Про це розповідає головний спеціаліст інспекції з питань захисту прав споживачів у Хмельницькій області Тетяна Левкун. Як вважають представники бізнесу і Міністерство економіки та торгівлі, економічного розвитку та торгівлі, що книга в європейських країнах такої книги відгуків пропозиції немає, що вона ще, як кажуть, з Радянського Союзу застаріла. Після, як кажуть, протягом цього місяця, після відміни книги відгуків пропозиції, ми зустрічалися на перевірках з представниками дійсно бізнесу, суб'єктами господарювання. І більшість суб'єктів господарювання вважають, і не від в них ці книги відгуків пропозицій так і є в куточках споживача. Нововведення теж є, що в кожному районному центрі від відділу захисту споживачів є представник, який проводить консультації, надає роз'яснення законодавства про захист прав споживачів в кожному районному управлінні Держпродспоживслужби. За словами Тетяни Левкун, книги скарги зараз замінили більш сучасними методами комунікації – це кол-центри і різні засоби зворотного електронного зв'язку. Нагадаю, 6 березня Кабмін скасував книги скарг, відгук і пропозицій. Центр позашкільної освіти створять у приміщенні колишньої музичної школи у селі Солопківці Ярмолинецького району. Про це розповів сільський голова Сергій Когут. За його словами, загальна площа старого приміщення складає 1500 метрів квадратних. Наразі воно в аварійному стані, тож музичну школу перенесли до приміщення сільської ради. Проблема в тому, що діти від середньої школи до дитячої майже 2 кілометри йдуть по трасі, що створює загрозу безпеці дітей, що створює проблеми і для батьків, і для дітей. Тому ми вирішили реконструювати старе приміщення. За словами сільського голови, вже виготовили проект реконструкції, який пройшов експертизу. На це витратили 200 тисяч гривень з бюджету громади. Наразі подали документи до Фонду регіонального розвитку. Вартість проєкту 12 мільйонів, це ми очікуємо 90% фінансування з фонду регіонального розвитку і 10% за власний бюджет. Там планується великий зал, 3 зали спортивних, невеличких зали для спортивних секцій. Ну і класи для музичної школи. Музичну школу на сьогоднішній день відвідують 70 дітей Солопковецької об'єднаної територіальної громади. 160 спортсменів подали свої заявки на участь у відкритому чемпіонаті області з кікбоксингу за версією ВАКО, повідомляє головний суддя змагань Олег Луговий. Це кікбоксери Хмельницького, Городка, Красилова, Нетішина, Кам'янець-Подільського, а також спортсмени з Тернопільської, Чернівецької та Вінницької областей. До участі запрошуються спортсмени вікових категорій, юнаки та юніори. Олег Луговий каже, за підсумками відкритого чемпіонату Хмельниччини, суддівська колегія і тренери федерації формуватимуть збірну команду області для участі в чемпіонаті України. Ці змагання відбудуться 11 квітня. Сьогодні в учасників день приїзду і зважування, а в суботу об 11 годині розпочнуться поєдинки за правилами фул-контакт, К1 та лоу-кік. Відбуватимуться змагання в Хмельницькому спортивному клубі на вулиці Проскурівській, 66. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8. Побачимось!